мир вам, брати і сестри. Коли ви чуєте мир вам, то кажуть з миром і затихають. Брати і сестри, це справді прекрасно, що нас так багато, і ми могли сьогодні чотирма церквами разом зустрітися. Це прекрасно. Я хочу побачити, звідки джерело шуму йде, брати і сестри. І скажу вам, ви не ці ліхтарі, то вас було дуже добре видно. Дякую. Дуже добре, що ви прийшли разом з усією своїми родинами, сім'ями. Але, брати і сестри, ваші діти – то ваші діти. Ваші діти. І Бог поклав на батьків відповідальність за своїх дітей. Якщо ви думаєте, що послужіння – це хороший час, де діти зможуть потратити калорії, то хочу сказати, що це помилка. Тримайте ваших дітей біля себе. Якщо ви думаєте, що тут гарний ігровий майданчик, то не всім можуть не губити думку. Ну не у всіх 5 дітей вдома, розумієте? І дехто, як хто має двох, то може губити думку, як особливо, як діти дорослі. То ми попросимо вас, будь ласка, тримайте ваших дітей на короткому повідочку. Вони виростуть, і ви його відпустите, цей повідок, і ви скажете велике дякую батькам за виховання. Ми разом зараз, також, що ми вклонилися нашому Господу. Давайте ми піднімемось і просимо Божого благословення, і в цей особливий день, коли ми згадуємо події 2000 років давнини, коли Христос, почалися його смертні страждання. Особливі страждання. Таємна вечеря, де вже все було вирішено. І де Христос прийняв рішення випити до дна чашу страждань, яку приготував йому Отець. Як про нього було від початку написано. І саме через ці страждання, брати і сестри, ми з вами маємо спасіння. Те, що відбулося тоді, це був найбільший вибір у Всесвіті. Це був вибір всупереч бажанням плоті, бажанням тілесним. Це був вибір найбільше. Це було найбільше тіло, яке було звершене. Тому так ось, що кожен із нас сьогодні в серці своєму покорився, схилився перед Творцем і прославив його. Давайте ми зараз помолимося. Господи, Боже наш, Боже Вседержителю, ми дякуємо Тобі і славимо Тебе, що Ти той Бог, який не залишив людину, щоб вона гинула в гріхах своїх, але Ти прийшов заради неї. Ти одягнув тіло такого ж, як і ми, чоловіка, і, Господи, помер за гріхи наші, взяв на себе всі наші беззаконня. Слава Тобі за це. Слава Твоїй смерті, слава Твоїм стражданням. Слава Твоїй смерті і воскресінню, і мукам, і всьому, Господи, тому що Ти зробив. Господи, ми схиляємося перед Тобою. І хоч ми це маємо згадувати і постійно протягом року і кожного дня, але сьогодні по-особливому хочеться згадати у переддень Твого світлого воскресіння всі ті муки, які Ти переніс. Слава Тобі. Тобі поклоняємось. І дай, Господи, нам піти сьогодні духом нашим на Голгофу, щоб ще раз вклонитися всьому тому, що відбулося у Всесвіті. Господи, нехай наші серця і вуха, і розум будуть відкриті для сприйняття істин від Тебе, а Ти збудовуй нас на нашу віру. Заради Христа ми молимося. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми разом прославимо Господа прекрасним гімном, де ми проголошуємо Його святість і велич Його дій.
сьогодні, брати і сестри, прославимо Христа. Зараз помолимося, нехай багато наших молитов, вони в спільній хвалі за Його великі діла, дивні діла, незрозумілі діла, які Він зробив і проявивши до нас в Ісусі Христі, ось цю неймовірну любов, помер за нас, відкупив нас від гріхів наших, ми тепер живемо, давайте вклонимось. І нехай багато із нас помолиться, брати і сестри, хочу сказати, якщо ви молитесь, моліться голосно. Господи Бог, Господи, і по ділам Ти спас нас, Господи, і оправдав. Амінь. Господи Боже жив, Боже спасіть краще. Ми дякуємо Тебе за чудове воскресіння, яке Ти, Господь, завершив для нашого спасіння. Ти взяв наші гріхи, возьмеш нас до неба, розвел їх на кресті, простив нам все, царів наших умов, царит наших сердца. А все тебе слава во имя Отца и Сына и Святого Духа. Слава тобі, Ісусе, що залишив небо і прийшов на землю, щоб нас простити, оправдати, відкупити і дати нам життя і життя з подостатком. Слава тобі за це. Амінь. Амінь. Дякую тобі, Господи, за те, що ти любиш нас, проявляєш свою любов. Дякую за те, що ти від нас свого єдиного сина і єдинородного Ісуса Христа на смерть заради спасіння наших душ, що він твоєю кров'ю омив наші гріхи навіки. Слава тобі. Амінь. Амінь. Дякую тобі, Господи, що ми її вибрали тобою. Амінь. Амінь. Дякую тобі, Господи, що я маю спасіння через тебе, Господи. Я маю спасіння, Господи. Который ты принес ради нас. Таких недостойных, Господь, таких испорченных, Господь. Ты спас нас не по нашим заслугам, Господь, а просто потому, что мы твои дети, мы твое творение, Господь. Я так благодарна за эту радость жизни тебе, за каждое мгновение, проведенное с тобой. Будь прославлен в нашей жизни, мой Отец. Аминь. Аминь. За церковь тебе святу подяка, Господь. Аминь. И благодарю за тех, кого ты еще спасешь, что ты благо милости, что любовь оживляет нас и делает твои дети. Слава и хвала тебе, Отцу, Сыну и Духу Святому. Аминь. Аминь. Я благодарю Иисуса за то, что моя кровь давай вся публика, что мы его познаем. Аминь. Аминь. Аминь и аминь. Сегодня мы же говорили, у нас декілька церков, я хочу просто, щоб ми знали, які церкви. Це церква Преображення, пресвітер Олександр Гаврилюк. Будь ласка, брати і сестри, ми можемо зараз подивитися, ви просто покажіться, ми є. Преображення, де ви? Ви є, чудово. Сьогодні разом з нами є церква Життя. Покажіть так, брати і сестри, де ви? О, бачите, вони ближче до неба. Це добре, пастор Руслан Комічов. Церква Спасіння, Володимир Гаврилюк. Де ви, брати і сестри? Чудово, ми дуже раді вас бачити. Хай Бог благословить вас. І церква Благодать. Це ті, хто решта. Так, слава Богу, слава Богу. Отож, пам'ятайте, що ви були з тілом погани, що вас так звані духотворно обрізані на тілі, звуть не обрізаними. Що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської, чужі за повітом обітниці, не мавши надії без Бога на світі. А тепер ви у Христі, Ісусі, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він бо наш мир, що учинив з двох одних, зруйнував серединну перегороду, ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закони заповіді, щоб з обох збудувати собою одного, нового чоловіка, мир чинивши, і Христом примирити із Богом обох в одній тілі, ворожнечу на ньому забивши.
А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Хочу сказати, брати і сестри, вже так, як є, так є, але не зовсім правильно ми сіли. Потрібно було розчинитися один з одним і посидіти біля тих, кого я ще не знаю. А то, як зараз ми скажемо, привітайте один одного, то ви привітайте тих, кого вже так, 10 разів вітали. Але ми все рівно скажемо, привітайте один одного. Чому? Бо ми колись були далекі, але тепер у Христі стали близькі Христовою кров'ю. Тому вітаємо один одного, тому що ми стали близькі Христовою кров'ю. Якщо ви ще не стали близькі Христовою кров'ю, ми вітаємо вас і у правильному місці, нехай Бог вас благословить. Напевно, з більшим відсотком каплі крові падали
Ісусова вже тоді падало. Ще з більшим відсотком ми певні, що кров Ісусова Христа вже з'явилася тоді, коли римські ковані цвяхи пробивали його руки до дерев'яного Христа. Про цю кров Пилат сказав: «Я невинний». В його крові він зняв з себе відповідальність, але при тому він звершував зло, яке йому не хотілося, і не звершував добро, про яке розумів: «Я невинний в його крові». Народ у всій історії не зазнав більшого знедолення, як єврейський народ, тому що вони сказали: кров його на нас і на дітях наших. Напрочуд від Пилата вони сказали: а ми беремо на себе відповідальність, що буде падати кров з Ісусового тіла на нас і на наших дітях. Гетто, фашизм, жовті шестикутні зірки, приниження, поругання. І вони сказали про кров Христа: вона на нас і на дітях наших. Про кров Христа написано в книзі Об'явлення, 19 розділ. Друзі, про кров знає небо. І про кров воно буде пам'ятати завжди. Небо знає, і небо завжди буде пам'ятати про подію Голгофи і Гефсиманії. Об'явлення 19.11. «І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий, і він правдиво судить і воює. Очі його немов полум'яне, полум'я огняне, на голові його багато вінців, він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам». 13-й вірш. Небо знає про кров Христа. 13-й вірш. Небо буде пам'ятати про кров Христа завжди. І зодягнений був він у шату, покрашено кров'ю, а ім'я йому – Слово. Чому проливалася кров Ісусова на Христі? Сім істин, чому була кров Ісусова пролита на Христі? По-перше, коли входимо в світлі, як сам він у світлі, 1 Івана 1:7, то маємо спільність один із одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Чому проливалася кров Ісуса Христа? Очищує нас від усякого гріха. Наступне, 1 Петра, 1 розділ, 18 і 19 вірш. Чому проливалася кров Христа на Христі? І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передано вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. Чому проливалася кров Ісуса Христа на Христі, відкуплені від марного вашого життя? По-третє, Євреям 9 розділ, 11, 12 вірші. Але Христос, первосвященник майбутнього доброго, прийшов не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз та й набув відкуплення вічне. Кров Ісусова проливалася на Христі, щоб відкуплення наших гріхів, відкуплення від марнотного життя сталося один раз і на всю вічність. Наступне, Євреям 10 розділ, 19 вірш. Чому проливалася кров Христа на Христі? Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусової. Наступне, Євреям 9 розділ, 14 вірш. Чому проливалася кров Христа? Скільки ж більш
кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих вчинків, щоб служити нам, Богові живому. Кров Христова очищає нас від звичок. Кров Христова забирає від нас ті діла плоті, які нічого не значать не для вічності, не для спасіння. Наступне об'явлення, 12 розділ, 11 вірш. І вони, його диявола, перемогли кров'ю Агнця та словом свого засвідчення і не полюбили життя свого навіть до смерті. Кров Христова сильніша над усе, що диявол може придумати і замислити над моїм і вашим життям. І останнє, що ми сьогодні прочитаємо, Дії апостолів, 20 розділ і 28 вірш. Прекрасна, натхненна істина, щоб пости Церкву Божу, яку власною кров'ю набув він. Пролита кров Ісуса Христа зробила мене і зробила вас особисто, знаєте чим? Власністю Бога. Зробив Церкву Божу своєю, набув власною кров'ю. Нам залишається, друзі, з великою вдячністю, з глибоким смирінням склонитися перед кров'ю Христовою і сказати йому, Богові, велику вдячність за те, що він зробив для нас через кров Христову. Давайте піднімемось, подякуємо Господу за те, що кров Христа, вона стала Богом Христа. І те, що вона для нас зробила, давайте скажемо Богу в молитві. Молиться церква. Слава тобі, Ісусе, за твою кров і за відкуплення гріхів наших. Амінь. Амінь. Господи, ми тебе прославляємо і благословляємо, вічно благодаримо за те, що ти, Господь, пролив свою драгоценну кров для нашого очищення від всіх наших гріхів і для нас приготовлення вічної жизни. Во все тебе славу, во ім'я Твоєї Сина, Святого Духа. Амінь. Ти очистив наш розум. Амінь. Дякую, Господи, що викупив нас кров'ю своєю від нашого марного життя і дарував нам життя. Амінь. Небесний Отець, ми в глибокому благовінні смиряємося перед ім'ям Твоїм і ім'ям Ісуса. Ми дякуємо за факт Твоєї любові вчинені на Голгофі в стражданнях і муках Твого Сина Ісуса Христа. Ми свідомі того, які великі страждання і наруги знущання переніс Ісус Христос ради того, щоб простити і примирити нас з Тобою. Ми дякуємо Тобі, Господи, за істину всепрощаючої сили крові Твоєї над нашими життями. Дякуємо за свободу від за чистоту сумління і за свободу від мертвості наших вчинків. Дякуємо за те, що звільнені для того, щоб служити вже тобі, а не чомусь світському і тому, що немає ваги. Дякуємо тобі, Господи, за те, що очистив, що невинні перед тобою. Дякуємо за те, що відкуплені один раз і назавжди і стоїмо у цьому відкупленні. Дякуємо за величезну істинну силу твоєї крові над всяким духовними силами зла і дияволу, радіймо, Господи, що в церкві Твоїй, улюблені, яку Ти придбав кров'ю своєю, хай велика слава лине Тобі сьогодні від наших сердець. Амінь. На сідання, брати і сестри, написано книга пророка Ісаї, 53 розділ, усі ми блукали, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу. І на нього Господь поклав гріх у всіх нас. Я не знаю, чи ви
бачите, як овечка блукає, а я бачу. Я бачу, як вівці блукають. Це явище дійсно таке, де сказано, що як вівці без пастуха. Це жахливе явище. Вони не можуть бути без пастуха. Вівця шукає кращої трави, втікає, думає, що я десь щось знайду, а потім вона гине, тому що вона не може бути без опіки. Людина шукає також. І ми часто можемо бачити, як людина гине. Також це зараз. Ця пісня, яку ви будете бачити на екрані, «Піскання щастя, я прийшов до тебе». Хочу, щоб ми разом її співали. А це завдання нас поведе у співі. Черепище, і давали йому пити вина із мирою змішаного, але він не прийняв.
його розп'яли і поділили одежу йому, кинувши жерт про неї. Хто що візьме. Вітаю вас, улюблена церква Ісуса Христа. Мир вам. Я також маю вдячність для мого Спасителя Ісуса Христа. І в знак своєї вдячності я хочу заспівати для нього цю пісню. Вона про розп'яття. Вона про те місце, де звершилося моє і ваше спасіння. Моє і ваше прощення гріхів. Готово. Голгофа. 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 Сквозь сльози смотрю на тебя, распятый Иисус, мой Господь. Ты снял мою боль, изгнал сердце страх, хотя сам повис на гвоздях. Thank you.
відстоює біль і апогеї всяких страждань, злочинності людини, жорстокості, зіпсутості серця людського. Про Ісуса Христа написано: «І він вийшов і пішов за звичаєм на гору Олину, а за ним пішли учні його. І прийшовши на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти в спокусу. А він сам, відійшовши від них, як вибитий камінь, на коліна припав та й молився, благаючи: Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя, нехай станеться воля. І ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили. А як був у смертельній тривозі, ще пильніше молився, і під його став, немов краплі крові, що спливали на землю. І підвівшись з молитв, він до учнів прийшов і знайшов їх, що спали з жупи, і промовив до них: чого ви спите? Уставайте, моліться, щоб не впасти в спокусу. Сьогодні біль переживає багато людей. Сьогодні Україна переживає біль. Це та річ, до чого не можна звикнути, брати і сестри. До болі не звикаєш. Біль завжди болить. Христос, написано, був у смертельній тривозі. І сказано про те, що біль був як краплі крові. Наука говорить про те, що після того, коли від нервового напруження лопають капіляр, і кров разом з потом через потові залози виступає, людина зазвичай не живе. Він знайшов учнів, що спали, вони не змогли бути разом з ним, заснули. Я не знаю, що зараз ви переживаєте, але оскільки бачу залу людей, то можна точно зрозуміти, що раз є люди, то значить є біль. Ви переживаєте біль. Поки ми живемо, ми переживаємо біль. Так хочеться, брати і сестри, щоб ми разом з Давидом змогли сказати: благо мені, що був вистражданий я, бо навчився твоїх заповідей. Біль нас вчить. Якщо нам болить, це значить, що Бог послужив нам близьким. Давайте ми піднімемося разом, будемо спати цю пісню. Thank you.
якби не Христос і те, що відбулось так багато років саме в цей день, ми би тут не були зібрані і наше життя було би марне. Ми би шукали якогось виходу, а його би не було. Ми би шукали якихось утішень, а вони би не приносили нам радості. І наше життя ішло би в пропасть, і ми би думали, чому все так погано. Страждання Ісуса Христа почались, коли відбувалась вечеря Господня. Коли любимий учень, один із учнів Ісуса Христа, рішив видати його ворогам. І тоді, коли він взяв хліб і чашу, написано, що з тим увійшов у нього сатана. І це було перше, коли Христос відчував зраду і переживав болі і страждання ті, які чекали на нього попереду. Ми сьогодні разом з вами будемо приймати участь у вечері Господні. І давайте, приймаючи участь, будемо думати, що я роблю сьогодні, коли я це буду робити. Чому саме я хочу взяти участь у вечері Господні і що я цим хочу здійснити перед лицем Господнім? Юда взяв чашу, взяв кусок хліба. І як наслідок, це був знак того, що він хоче предати Ісуса Христа. Багато людей сьогодні, приймаючи хліболамання, дивлячись на те, що відбувається, вони спорять, треба мити ноги чи не треба. Потрібно молитися перед тим, як приймати хліб, чи після того, як ти його прийняв, чи під час, коли ти приймаєш. А треба зразу ковтати хліб, чи треба ще потримати його трошки в руці. Треба пити чашу з одної чашечки, чи з декількох чаш. І коли Бог і Ісус з неба дивиться на те, як люди відносяться до вечері Господній, я думаю, він переживає після таких речей те, що він переживав, коли Юда брав цей хліб і вже мав намір зрадити Ісуса. Що має відбутись в твоєму і моєму серці кожен раз, коли стається вечеря Господня? Апостол Павло в Коринфях говорить, що ми маємо згадувати. Згадувати. Ви знаєте, коли я читав цей текст, я думав, що має згадувати церква? Що має згадувати кожен із нас в цей момент, коли він бере в руки цей кусочок хліба і цю чашу, щоб ковтнути вина? Що має згадувати церква Ісуса Христа? Об'явлення Івана Богослова, перший розділ 4-го лиша. Книга об'явлення Івана Богослова, перший розділ 4-го лиша. І ми разом з вами подумаємо про те, що має згадувати церква Ісуса Христа, коли вона приймає участь у вечері Господній. Об'явлення, перший розділ, 4-го лиша. Іван, що в Азії, благодать вам і мир від того, хто є, хто був і хто має прийти. І від семи духів, що тут перед престолом Його, та від Ісуса Христа, а Він свідок вірний, первенець мертвих і владика земних царів, Йому, що нас полюбив і кров'ю своєю омив нас від наших гріхів, що вчинив нас царями, священниками Богу і Отцеві своєму, тому слава та сила на вічні віки. Амінь. Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи, були, і всі племена землі будуть плакати за ним. Так, амінь. Я Альфа і Омега, говорить Господь Бог, той, хто є, хто
держитель. Іван, коли він в дусі був піднятий на небо, він сказав деякі речі про того, кого ми маємо згадувати. І що саме ми маємо згадувати про Ісуса Христа, про того, який залишив небо і прийшов на землю. Дивлячись на цей текст, я розділив всі ці згадки, які ми маємо згадувати, на три таких категорії. Перше, що ми маємо згадувати, це сутність Христа, божественну сутність Ісуса Христа. Він не просто був людина, він був Бог, і в нього була божественна сутність. Дивіться, що пише Іоанн про Христа, якого він бачив на небі. Він каже, хто був, хто є і хто має прийти. Нагадайте мені, кому Бог відкрився саме такими словами. Пам'ятаєте? Коли в Старому Завіті він явився Мойсею при кущі, що він йому сказав? Я той, хто є, хто був і хто має прийти. Той, який вчора, сьогодні і навіки той самий. Тому з вами я сущий. Наш Ісус Христос – це сущий Бог, який не змінюється в своїй подобі, в своїй силі, в своїй сутності ні вчора, ні сьогодні, ні завтра. Що би не відбувалося навколо нас в нашому житті, які болі би не приходили і ситуації в нашій державі чи в нашому домі, він сущий, він той, який не змінюється в будь-який час свого існування. Друге, на що Іван звернув увагу про сутність, божественну сутність Ісуса, він сказав, що він Альфа і Омега. Другими словами, Ісус є всього початок і Ісус всього кінець. Багато людей спорять про його божественність. Хтось говорить, що він створений Богом, але тут сказано, що він вічний, з нього все почалося і ним все закінчиться. З нього почалося життя людей на землі, з нього почалося наше відкуплення, і ним закінчиться все те, що має відбуватись на землі. Ще одно, що Іоанн, будучи на небі, побачив в Ісусі Христі, і сказано, що він Господь, Адоная, найвища влада, найвищий, хто може бути взагалі вселені. Отой найвищий, самий більший, самий великий, залишив небо і зійшов на землю для того, щоб на Голгофі Христі пострадати за нас. Він прийшов до нас, і в цьому його сутність, такий він є. І коли ми будемо приймати сьогодні хліболамання, нам це треба згадувати про нього. І ще одне цікаве слово у характеристику сутність Ісуса Іоанн відкриває для нас. Він каже, що він все держитель. Той, хто тримає все в своїх руках. Той, хто тримає все в своїх руках. Якщо ти сьогодні протягом дня згадував Ісуса Христа, що саме ти сьогодні згадував? Які думки приходили в твій розум? Про що ти думав сьогодні в цей стресний четвер? День, коли Христос шов на Голгофу для того, щоб померти за мене і за тебе. Він все держить. В його руках вся вселена. В його руках життя кожної людини. В його руках все, що відбувається на землі. І коли ми приймаємо участь в вечері Господній, ми маємо згадувати про божественну сутність Ісуса Христа. Він сущий. Він Альфа і Омега. Він Господь. Він вседержитель. І це далеко не вся сутність Ісуса, яку описує Біблія, лише цей момент, який Іоанн описує, будучи на небі. Друге, що має згадувати церква Ісуса Христа, думаючи і приймаючи участь в вечері Господні, це про характер Ісуса Христа. Це те, ким він був, як він проявляв себе, будучи на землі. Дивіться, що Іоанн як характеризує Ісуса Христа. Та від Ісуса Христа, а Він свідок вірний, первенець з мертвих і владика земних царів, Йому, що нас полюбив і кров'ю своєю умив нас від наших гріхів, що вчинив нас царями, священниками Богові і Отцеві своєму, тому слава і сила
на вічні віки. Деякі речі в даному тексті згадує Іоанн про те, яким Христос був. І він каже, що він свідок вірний. Багато людей, вони не вірять в те, що говорив Христос і писав. Вони кажуть, що це міф і все це видумано. Але хочу вам сказати, що Христос сказав наступне. Я прийшов на землю виявити вам Отця, показати вам, який Отець, показати, хто такий Отець. І більше він каже, все те, що я вам виявив і показав, я все зробив. Все те, що я вас вчив, я все зробив, все виконав. Сьогодні люди багато говорять, сьогодні люди багато обіцяють, як наслідок нічого не роблять. Все, що говорив Христос, все, що казав Христос про Отця, Він все робив на землі, все здійснював, і тому Він свідок вірний. Я думаю, не раз нам передавали інформацію, вона була надто викривлена, вона була надто неправильна, тому що передавали люди, які не були свідками. В Римі була сталася аварія, дуже жахливо, загинули молоді, віруючі люди з першої церкви. Знаєте, через два тижні мені позвонив дзвінок, і я підняв трубку Східної України, мені кажуть, алло, я кажу, алло. Вони знову, алло, я знову кажу, алло. Це ти помер? Я кажу, ну да, я. А нам сказали, що ти вже загинув. Оце свідки неправдиві. Це люди, які свідкують того, чого вони не пережили, те, чого вони не бачили. Я думаю, що більшість з нас, ми теж свідкували різні речі, яких ми не переживали, яких ми не бачили. Ісус каже, я свідок вірний. І все те, що Він сказав, це дійсна правда. Абсолютна правда. Це характер Ісуса Христа, який ми маємо згадувати. Ще який характер, на який характер звертає Іоанн нашу увагу, він каже, що він первенець з мертвих. Ісус був непорочний. Він не здійснив жодного гріха. І тому він первенець з мертвих, він той, хто перший воскрес з мертвих. Біблія каже, що гріх не ад не втримав його, тому що в ньому не було гріха. Абсолютно жодного гріха. Тому коли ми сьогодні будемо згадувати смерть і страждання Ісуса Христа, нам треба дякувати за те, що Він не зробив жодного гріха. Живучи в тілі, будучи серед злих людей і серед такого злого світу, Він не зробив жодного гріха. І це Його сутність, і тому Він первенець з мертвих. Ще одно, на що звертає увагу Іоанн, він каже, що він владика земних царів. Іноді ти отримуєш якісь лички там директора чи якогось начальника відділу, і тебе починає нести. Я бачу, що землі під тобою немає. Ти якийсь там став міні-підприємець, і ти вже просто заносишся так, що ти вже людей не бачиш. Кажуть, ти не в небі робиш основою. Ісус був цар над всіма царями, і він в Єрусалим їхав на візнюку. Смиренний, покірний, абсолютно такий. Це був характер Ісуса Христа. І це те, що нам треба згадувати, коли ми будемо приймати сьогодні участь в вечері Господній. Це те, на що нам треба звернути увагу і дякувати Ісусу за те, що, будучи царем над царями, він залишався смиренний, він залишався покірний, і він не величався і не ніс себе. Ще одне, чим характеризується Ісус в даному тексті, сказано, що Він нас полюбив. В Івана, 13 розділ, перший вірш, сказані наступні слова про цю любов Ісуса до нас. Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти до Отця з цього світу, полюбив своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Знаєте, одне із сильних, що ми мали сьогодні згадувати, коли ми будемо приймати участь в вечері Господні, це Його любов до мене і до тебе. Його любов не залежить від наших поступків. Його любов не залежить від наших думок і бажань. Його любов, вона велика, і вона кінцева, і до кінця, абсолютно до кінця полюбив нас. І це характер Ісуса, маючи
зміг зробити те, що він зробив заради мене і заради тебе. І третя річ, яку нам треба згадувати про Ісуса Христа, коли ми приймаємо хліболамання, це його діяльність. Це те, що він робив, будучи на землі. І знаєте, він нічого не робив для себе. Він нічого не робив від себе. Він нічого не робив те, що йому би хотілося. Все, що він робив, це те, що хотів Отець. І все було заради того, щоб я і ти, ми не були в аду. Ми були прощені, ми мали життя. І це діяльність Христа, вона була на це направлена. Давайте прочитаємо це, що Йоанн пише про діяльність Ісуса Христа. І кров'ю своєю омив, п'ятий вірш закінчення, і кров'ю своєю омив нас від наших гріхів, що вчинив нас царями, священниками Богу і Отцеві своєму, тому слава та сила на вічні віки. Амінь. Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи, були, і всі племена землі будуть плакати за ним. Так, амінь. Деякі речі, які важливі згадувати нам, коли ми приймаємо вечерю Господню. Написано, що омив нас своєю кров'ю. Так багато сьогодні текстів про кров Леонід зачитав для нас, яка сила крові, яке значення крові, яка ціна крові. Коли ми згадуємо смерть і страждання Христа, ми маємо згадувати цей момент, що кров'ю його омиті наші гріхи. І тепер ми маємо доступ до неба, тепер ми маємо прощення, тепер не треба нам йти в ад і нести вічні покарання. Тепер нас чекає Божа благодать. Вчинив нас царями. Ви знаєте, тільки Ісус міг зробити з грішника, останнього падшого грішника, царем. Нігде так не проходить. Сьогодні позвонила мені одна жіночка. Каже, що хочу розводитись, вже рік чоловік не живе вдома. Я кажу, а може можна налагодити ваш шлюб? Вона каже, я не можу його простити. Ви знаєте, наше життя, воно таке, що які дійсності люди би нам не могли його простити. Ми робимо такі речі, які в розум не вкладаються. А Ісус не просто простив нам наші гріхи, а з падшого, останнього грішника зробив з нас царями. Царями, його царями, його народом, давши нам такий великий благословений титул. І це ми маємо згадувати, коли ми приймаємо участь в вечері Господній. Він зробив нас священниками Богу і Отцеві своєму. Ви знаєте, коли читати про Старий Завіт і титул священник, положення священник, це величайше положення, яке могла займати людина. Це великий статус, який могла займати людина. Це велика честь, яку людина могла мати перед Богом. І якщо ви хочете оцінити цей статус священник, перечитайте суть Старого Завіту священника, що робила ця людина, які були над ній повноваження і які благословіння лягали на цю людину. Головна функція, яка заключалась, яку мав робити священник, це він заступався за людей перед Богом. Він приносив перед Богом гріхи людей, і він заступався, ходатайствував, просив милості Божої для людей. Друже, дорогий, ти священник. Не просто священник якоїсь церкви, ти священник живого Бога і Отця. Ти маєш право заступатися за людей, які гинуть, заступатися за людей, які сьогодні в гріху, які сьогодні падші. Ти можеш сьогодні цих людей на руках молитви приносити перед лицем Божим. І це те, що Бог дав нам право в Ісусі Христі. І це те, що ми маємо згадувати, коли ми приймаємо участь у вечері Господній. І ще одно, що ми маємо згадувати, це те, що він гряде. І написано, що побачать всі. Побачать всі. І саме головне в тому, що Христос йде, це він забере нас. Він звільнить нас від нашого грішного тіла. Він звільнить нас від цієї грішної землі. Він дасть нам нове життя. Він дасть нам нове майбутнє. Ми будемо мати з ним це спільність і єднання всю вічність. І це те, що він гряде за нами. І це те, що ми маємо згадувати сьогодні,
участь в вечері Господні. Що згадує? Сьогодні день про Ісуса Христа. Що згадувати про Ісуса Христа останній тиждень чи місяць? Про що ти думаєш? Так хочеться, щоб сьогоднішня вечеря Господня, наша участь і вечеря, наше переживання цього страсного четверга, п'ятниці, цих днів, коли для Христа це були кардинально складні дні для нього. Це була кульмінація, це були жахливі болі і переживання, які він переживав. Це було щось неймовірно страшне з людської, з людського розуму. Але він це пережив, щоб я і ти, ми могли згадувати. Могли згадувати його сутність, божественну сутність. Могли згадувати його чистий, благочестивий і побожний характер. Могли згадувати його діяльність, яку він робив на землі, яка була направлена на мене і на тебе, щоб нас спасти, і ми мали життя і життя з позостатком. Так хочеться, щоб зараз ми принесли Богу багато слави, багато подяки за те все, що він вчинив для нас в Ісусі Христі. Амінь. Давайте. Я дякую тобі, Отець, що ти так сильно полюбив людей. Ти створив нас на свій образ і подобу. І тоді, коли ми грішили, ми йшли проти тебе, ти віддав за нас свого Сина Ісуса Христа, непорочного Агнця. Ісус, я вклоняюсь перед тобою церквами, вклоняюсь перед тобою і славу тебе за те, що ти, будучи на землі, виявив нам Отця, ти проявив в своїй сутності його сутність, божественну сутність. Твій характер, твоя поведінка, яку ти мав на землі, вона вказувала на те, який наш Отець. В тобі благодать, в тобі мир, Господи, це те, чому так нуждаються падші люди і кожен із нас, і ти дав нам це все, і ми сьогодні будемо згадувати і дякувати тобі за це. Я дякую тобі, що всю діяльність і все те, що ти робив на землі, воно було заради кожного із нас. Господи, порху землі, який ти воскресив до життя, заради цього ти, Ісусе, будучи Богом, залишив небо, прийшов на землю, щоб дати нам життя. Слава тобі, честь тобі, хвала і поклоніння, як Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Так хочеться, брати і сестри, щоб ми могли більше і глибше усвідомити все те, що зробив Христос. Для цього Бог дав нам можливість уявити. На той час люди стояли і бачили Христа розіп'ятого. Написано, що народ після розп'яття йшов, б'ючи себе в груди. Дуже важливо, яким є наша буде наша поведінка після того, що ми будемо бачити. Зараз, будь ласка, гурт буде співати, а ми зможемо присісти і роздумувати над тим, що зробив Христос, уявляючи і бачачи. Ты во что-то приступил.
Чи ти знаєш річечку ту? Знаєш ти ручей, що ти жив? Це Христа, Тимоні Христос. Якщо ти ще не знаєш, то всі знання, які були до цього, вони не мають жодного значення, ти, сестри, жодного. Це і найважливіше, і найголовніше. І тому ми разом зараз співаємо цю пісню. Брати-служителі, ми будемо готуватися зараз до причастя. Хай Бог нас благословить.
Сідайте, брати і сестри. Ми щасливі з вами, що ми маємо причастя. Це такий як рубіж, коли кожен із нас може робити зупинку. Водії, коли їздять за кермом, є такий знак «Стоп». Коли ти не можеш проїхати перехрестя, не зупинившись. Але суть не в тому, що просто зупинитися і їхати далі. Суть в тому, що ти зупиняєшся, ти дивишся ліворуч, дивишся праворуч, ти аналізуєш ситуацію і тоді тільки їдеш далі, якщо немає перешкод. Це своєрідний стоп для нас з вами, усіх, брати і сестри. І ми робимо це кожне місце. Сьогодні в такій великій спільності 4 церкви. Стоп для того, щоб зупинитися, подивитися в своє серце, зазирнути в свою душу, можливо, оглянутися назад. Ми прожили з вами місяць приблизно від минулого причастя, трошки навіть вже більше. Подивитися ще раз наші цінності, наші цілі, наші напрямки, чим ми жили, чи обирали ми Бога, чи коли в житті нашому був вибір, чи цей вибір подобався Богові, коли ми робили щось. І тому це стоп, ще одна переоцінка, ще одне переосмислення. І велику роль тут, брати і сестри, відіграє кров Христа. Ми не домовлялися з братом Льонію, але коли я готувався, я думав, про що сьогодні поділитися перед причастям, щоб налаштувати нас. Я також подумав, що немає нічого більш достойного того, щоб загострити наш духовний стан нашого внутрішнього духовного чоловіка. Немає більш нічого достойного, ніж кров Христа і роздуми саме про неї. Я роздумав сьогодні протягом дня про те, яке значення кров Христа особисто має для мене. Я хотів би буквально тезово, декілька також текстів із Біблії, загострити нашу увагу. Чим являється кров Ісуса Христа для нас? І потім поговоримо трошки про наше відношення до неї. Отож, кров Христа. Біблія говорить, 1 Петра, 1 розділ, 18-19 вірш. Знайте, що не тлінним сріблом або золотом викуплені ви, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Брати і сестри, перше, особливе значення, яке має кров Христа для нас, ми викуплені кров'ю Бога. Кожен із нас був у своєму рабстві до зустрічі з Христом. І це рабство називалося різними словами. В когось це був наркотик, алкоголь, в когось це була залежність від якихось інших речей. Але все це одне рабство. І написано, Бог викупив нас кров'ю Ісуса Христа. Друга річ, чим кров Христа являється для нас, Римлянам 5 розділ, вірш 9, тож тим більше спасаємося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Отож, виправдання наше в крові Христа, друзі. Ми вже були в судові, в залі суду, вже був вирок, і ми за кілька часу мали нести покарання. Було доказано на 100% нашу вину, ми грішні. І тут раптом ці слова Божі виправдані. Але не виправдані через якусь взятку, через якісь гроші, виправдані, бо прийшов адвокат. І кров адвоката Ісуса Христа, вона нас, винних, засуджених, зробила виправданими. Третє, Післання до Ефесян, що маємо в ньому викуплення крові Його і прощення провин через багатство благодаті. Кров вона прощає. Не просто викупив нас Бог від гріха, Він прощає гріхи і прощає так. Він каже, я викидую далеко за хребет свій, я ніколи не згадаю. Кров Христа дає от таку можливість нам, щоб Бог стер ось той тиск, який записував ту всю нашу гріховне минуле, просто стерти його, провести повне очищення. Бог каже, ніколи більше не згадаю, ти повністю нова людина. Тож прощення ми маємо в крові Христа. Льва Толстого церква колись відлучила чи придала анатемі, тому що вважав, що крові Христа недостатньо для прощення. В одній з християнських пісень, таких старих, традиційних, ми співаємо, що вину мені простить, о, ніщо лиш кров Ісуса. Друзі, кров має силу прощати. Четверте, кров'ю Христа ми примирені з Богом. Так написано Післання до Колосян, щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа, Його через нього і земне, і піднебесне.
кров'ю Христа ми освячуємося, тому то Ісус, щоб кров'ю своїх людей освятити, постраждав поза брамою. Ми потребуємо освячення кожного дня, друзі. І без крові Христа, без допомоги крові Христової, ми не можемо жити життям освячення щодня як християни. Кров Христа допомагає нам щоденно триматися Христа. Без крові Христа ти не можеш бути в єдинстві з Христом на ньому і триматися Його. Хто тіло моє споживає та кров моє п'є, той в мені пробуває, а я в ньому. Кров Христа очищає нас в щоденних гріхах. Знаєте, будучи навіть християнами, викуплені, народжені згори, ми піддаємося спокусам і часто падаємо, грішимо. Якщо в цьому залі є 500-700 людей, то я не помилюся, щоб кожен сьогодні згрішив. Чи то думкою, чи поступком, чи мотивом якимось, у нас був гріх. І написано, що кров Христа має очищаючу силу навіть до нас уже віруючих людей, які спотикаються і падають. Коли ж ходимо в світі, як самі у світі, маємо спільність один із одним, це про віруючих говориться. І навіть тоді кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Кров Христа, брати і сестри, робить нас спільними, рідними, близькими, братами і сестрами до одного. Вже читалося цей текст, а тепер у Христі Ісусі ми, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. І що хочу сказати, брати і сестри, з Біблії, Слова Божого, заберіть тільки одне слово – кров, і ми ніхто. Одне тільки слово – кров Христа, і ми ніхто абсолютно. Ми викуплені, знову стаємо рабами, виправдані, знову стаємо засуджені, стаємо винними, стаємо ворогами Богові, стаємо грішними. Ми відразу стаємо поза Христом, а не в ньому, стаємо знову брудними, і ми стаємо ніхто один одному. Тільки кров Христа має таку об'єднуючу силу тримати нас в Христі, тримати нас з Богом, тримати нас один з одним. І це сила крові. Знаєте, чого найбільше боїться диявол? Крові Христа. Це те, від чого він просто втікає, це те, перед чим він не може встояти. І коли є спокуса якась, і ти кажеш, в ім'я Ісуса Христа, в його крові, його пролитої крові, і це те, чого просто не може терпіти, це те, перед чим не може стояти диявол, втікає. Знаєте, що найбільше шанує Бог? Кров Христа. Бог найбільше шанує кров Христа, бо він не має більшої цінності, ніж кров Його Сина Ісуса Христа. І ось чому Бог в Посланні до Коринтян в 11 розділі, 27 вірші, каже, хто буде їсти і пити недостойно, той буде винен проти чого? Не проти церкви, не проти один одного, каже, буде винен проти тіла і крові Господні. Чому такий вирок? Чому так Бог ставиться? Бо кров Христа має дуже велику цінність. Це саме велика цінність. І хто грішить проти крові Христа, той торкається і нівечить саме цінності у Бога. Друзі, запитання. Для Бога є самим цінним це кров Христа? Чи є вона саме великою цінністю для мене? Як це перевірити? Чим є кров Христа? Чи є вона цінністю для мене? Дуже просто. Озирніться минулий місяць, як ми прожили. Проаналізуйте, що ми вибирали, куди ми ходили, що ми говорили. По наших поступках, по наших ділах, діла наші, вчинки, вони говорять про те, чим для нас є кров Христа. Чи являється вона для нас самою великою цінністю, як це у Бога? Чи це те, що для нас може бути, навіть як для віруючих людей, потоптане і те, чим ми грішимо проти тіла і крові Господні. Знаєте, як Бог сьогодні от зібрав нас для того, щоб ми, торкаючись причастя сьогодні цих видимих знаків, і ще один раз могли оцінити кров Христа, надати їй більшої ціни, оцінити, так? Зробити її ціннішою, дорожчою, ніж це було для нас навіть вчора. А знаєте, що слово «оцінити» змініть одну тільки букву, і воно міняє зміст повністю. Є «оцінити», а є «уцінити». От якраз оцінена кров Христа мною і тобою, чи уцінена, залежить від того, як ми живемо.
Не від того, як ми проповідуємо, не від того, як ми благовістимо, не від того, як ми в церкву приходимо, чи служимо, чи не служимо. Оцінений чи уцінений Христос сьогодні, оцінена чи уцінена кров Христа залежить від того, як ми прожили, як ми живемо, як ми вибираємо. Я хочу перед самим уже причастям читати до Коринтян післання апостола Павла традиційний текст, який в нашій церкві завжди читаємо, тому що і у вас він читається. Це 11 розділ апостола Павла послання до Коринтян. Прочитаємо, як апостол Павло дає таку настанову Коринтській церкві, яке має бути відношення до видимих знаків крові і тіла Господнього. Тож я читаю 23 вірш, 11 розділ, після до Коринтян 1. «Бо прийняв я від Господа, що і вам передав, що Господь Ісус, ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переламав і сказав, прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав, це чаша, новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене». Отож, те, що ми зараз бачимо перед собою, хліб і кров, це на спомин про нього. Це не просто традиція, ритуал. Це не є щось те, що може дати для нас якусь нову силу фізично. Це те, що на спомин про нього. І тому давайте, виконуючи ось так, як записано в Біблії, слово в слово, йота до йоти, написано, що прийняв від Господа, що вам передав, що Господь Ісус ночі, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав, переламав і сказав, прийміть споживання. Тож ми беремо хліб. Ми віддаємо Богові подяку за те, що ми маємо цей хліб. Те, що ми маємо, те, що символізує сьогодні тіло Христове. Потім після молитви ми поламаємо цей хліб. І потім ми дамо всім. І будемо спільниками смерті нашого Господа Ісуса Христа. Давайте встанемо, брати і сестри, для молитви. Господи наш, ми схиляємося зараз перед Тобою, як діти Твої. І ми знову, Господи, усвідомлюємо своїм серцем, яка є справді висока ціна Твоєї крові. Якби не кров Твоя пролита, Господи, ніхто б із нас сьогодні не стояв в цьому залі пліч-опліч, ніхто б із нас не називав один одного братом і сестрою, ніхто б із нас не називав Тебе батьком. Але, Господь, ми сьогодні такі, як є, тільки через те, що є кров Христа. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що зараз тримаємо в своїх руках хліб, який є символом Твого ломимого тіла, який є символом Твого збичованого тіла, пошматованого тіла. І так, як зараз цей хліб буде ламатися, крешитися на крихти, колись так Твоє тіло було поламане, колись так Твоє тіло було збочоване, і, Господь, в Твоєму тілі не можна було впізнати людину. І, Господь, ми хочемо зараз, беручи цей шматок хліба, торкаючись духовно до Твого тіла страшно, що до Твого тіла переломленого, усвідомити ще раз ту ціну, той подвиг, який заплатив за нас Ти. Тому благослови, Господи, цей час причастя, час споживання хліба. І дай, Господь, нам багато зараз роздумувати про Твої страждання і про ціну нашого спасіння. Нехай цим причастям ми не оцінимо Твої страждання, а нехай цим причастям Твоє страждання набуде нового значення в нашому духовному житті. Амінь. Thank you.
церкві певний порядок, яким чином відбувається причастя. Чотири церкви на сьогодні, і я впевнений, що цей порядок не є відмінним в кожній з наших церков. Але ми такі загальні речі хочемо нагадати, хто має право приймати участь і як це відбувається. Кожен з братів піде на певну частину залу. Хто має право участь приймати вечерю Господню? Якщо ви в дорослому віці прийняли Господа у своє серце, покаялися перед Ним, якщо ви вмиті кров'ю Христа, це відбувається момент покаяння, це дає вам право приймати участь у вечері Господню. Ми говоримо про те, що ми після того, як покаялися, повинні підтвердити свої рішення водним хрещенням. Тому всі члени помісних церков, які є тут, можливо, навіть більше, ніж 4 церков, якщо ви члени Іванської церкви, в дорослому віці ви покаялись і прийняли водне хрещення в Євангельській церкві, маєте право участь приймати вечері Господні. Але ми також нагадуємо, що є моменти церковної дисципліни, і хто із членів церкви має зауваження в вашій помісній церкві, або ви відлучені, ми просимо, щоб ви утримались від участі у вечері Господні. Ми приймаємо участь у вечері Господній стоячи, тому всі ті, хто буде приймати участь, хто готовий до цього, ми просимо, щоб ви встали. Давайте ми всі станемо, хто сидить. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав, це чаша новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Давайте ми помолимося над чашою. Господи наш, ми схиляємося знову перед тобою. Ми ще один раз дякуємо тобі за те, що проливалася твоя кров. Ми ще раз дякуємо тобі за те, що в кожній краплі Твоєї крові наше прощення. Господи, ще один раз хочемо збагнути, наскільки вона є цінною для нас. Ми ще один раз, Господи, переконуємося в тому, наскільки вона цінна для Тебе. І хочемо, щоб такої ж цінності, такого значення, такої ваги Твоя кров набувала для нас особисто. В кожному новому дні нашого християнства, слідування за Тобою, щоб це для нас було цінним ще більше і більше. Тому, аналізуючи своє життя, Господи, хочемо зараз, притаючись кров'ю Твоєї, отримати велике благословення. Дякуємо Тобі за кров Твою. Амінь. Сідайте, брати, хто, сестри, хто не приймав участь в вечері Господній, і всі гості нашої церкви, а всі, хто приймав участь хлібом, ви також будете приймати участь в мені.
не підійшли, комусь не розчинили. Просто підійміть руку, вас підійдуть зараз. Батько наш Небесний, в ім'я Христа і Ісуса ми хочемо щиро дякувати тобі за те, що ти полюбив нас і полюбив до кінця. Господи, твоя любов, вона привела і Ісуса на Голгофу за нас, за грішних людей, які бунтували проти тебе, які воювали з тобою. Але, Господи, для таких ти і прийшов. Господи, і ми дякуємо тобі за те, що ти там на Голгофі здобув для нас спасіння, здобув для нас перемогу. Ти дав нам на Голгофі там надію, надію на небо. Ти, Господи, зробив нас дітьми твоїми. Ти, Господи, заключив з нами завіт. І ось зараз, Господи, ми приймали знаки завіту. Господи, ми згадувалися те, якою ціною ми були куплені, і ми хочемо зараз, Господи, щиро дякувати тобі. За те, що ти Бог, який ініціював спасіння, покликав нас. І ми твоїми спасені тобою. Подяка тобі. Подяка тобі, Господи, від щирого серця. Прими славу, честь і поклоніння в ім'я Христа і Ісуса. Амінь. Амінь. Наше зібрання, брати і сестри, закінчене. Кожна церква, ви знаєте, на котру ви збираєтесь. Усіх на 11, а церква спасіння на 9. Тому приходьте з миром Божим і будьте благословені. Церква благодать, дорогі брати і сестри, хто готується до хрещення, підготовки до хрещення в цю суботу не буде. Ми маємо вечір вільний, передсвятковий, передпаскальний. Брати і сестри, підготуйтесь до хрещення, церква благодать, підготовки до хрещення. І ще хочу нагадати, що це стосується церкви Благодаті. Брати і сестри, цю неділю наші брати поїдуть в тюрму, будинок пристарів, і інші обмежені місця, приносите все те, що ви можете поділитись. Хай Бог благословить.